На справедливість розраховує і власник згорілої автівки. Вночі у Бородинському мікрорайоні було гаряче. Вибухнула та загорілася вартісна іномарка – «Мерседес». Відео автівки, що палає, швидко розлетілося соціальними мережами. На місці працювала поліція та рятувальники, які оперативно загасили вогонь. Як стало відомо, авто належить місцевому мешканцю 95-го року народження. Причини загоряння встановлюються. Внаслідок інциденту постраждав лише транспорт.